Зазвичай гості Білгород-Дністровської фортеці розповідають про неймовірні враження, які склалися у них від Керманської твердині. Тут є мешканці з різних куточків України. Ось, наприклад, Віталій, житель Львівської області, повідав про цікаві пам'ятки свого регіону, на які слід би звернути увагу кожному українцю. У Львівській області є Золота Підкова, Підгорецький замок, Золочівський замок, який там далі? В старому селі замок, це все, що Львівська область і самі Карпати дуже гарні. Ну і сам Львів, звичайно, неймовірно гарний і багато чого. Там весь центр міста фактично внесений спадщину, всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Тому приїжджайте до Львова. А ось Олександр знає дуже багато пам'яток Сумської області. Видно, що він неодноразово відвідував їх, і вони залишили незабутній слід в душі чоловіка. Є там Молчинський монастирь, от дуже багато цікавих місць. В центрі міста у нас стоїть бесідка, наша візитна карточка міста Сум, бесідка Альтанка. От. Ну, парк, центральний парк Кажедуба, відомий льотчик такий. Є такі маленькі пам'ятники, контактні скульптури. От зараз, що-то останнє час почали дуже активно строїти. Ще ж Ленінов, пам'ятники Леніну. Їх, да, убирають і, видимо, з цього металу от роблять такі маленькі пам'ятники. Віталій разом зі своєю компанією розповіли кореспондентам про визначні пам'ятки Київської області. Кіопечівська лавра, пам'ятник Свободи. Що там ще? Співоче поле. Співоче поле. Тетяна дещо розповіла про співоче поле, одну із головних окрас Київщини. Там у нас роблять дуже багато виставок з квітів, складають дуже багато композицій. Ну, треба приїжджати та дивитися. Концерти всякі. Ну, дуже багато всього. В Акерманську фортецю приїжджають люди не тільки з куточків неньки України. Ось цей чоловік родом з Молдавії, котрий розповів про визначені місця своєї батьківщини. В Бендерах є крепость хороша. В Сороках крепость, але вона приблизно як права турель із вашої крепості. Ну, там, скажімо так, де стражова башня. Є багато місць, у нас багато монастирів. Отож, на землю середньовічної твердині ступають ноги людей, котрі приїхали з різних куточків України і не тільки. За їх плечима є визначні пам'ятки, унікальні об'єкти, на які обов'язково слід поглянути. Не зволікайте, поки не настали холоди, збирайте валізи і мандруйте світом. Дізнавайтесь про цікаві місця. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.